Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Melody. Сьогодні у мене на відеоогляді буде цікава акустична гітара бренду Fiesta модель Kanta. Дана гітара потрапила на відеовипуск завдяки моїм партнерам із музичного магазину Muzdom. В магазині Muzdom ви зможете знайти великий асортимент інструментів, обладнання, аксесуарів і також два революційні бренди на сьогоднішній момент, а саме бренд Fiesta та бренд Enya. По посиланню під відео переходьте, цікавитесь їхнім асортиментом, по промокоду Melody хлопці зможуть зробити для вас персональну знижку. Тож переходьте, цікавтесь, дивіться, а ми переходимо до відеоогляду. І почнемо ми з того, що розшифруємо назву нашої гітари. Називається вона Fiesta Kanta NAD. Fiesta – це назва нашого бренду, яка є новинкою на ринку України і також яскравим дебютантом у сфері акустичної гітари за рахунок своєї ціни, якості і взагалом звучання. Дані гітари ви можете подивитись у асортименті магазина Muzdom по посиланню під відео. Kanta – на це питання я шукав відповідь, але не знайшов, тому провів невеличке розслідування і ось що зрозумів. З італійської мови слово «кантар» перекладається як «співати». З філіппінської мови може означати «пісня» або «мелодія», або з санскриту це слово може означати «улюблений» або «прекрасний». Що вам, друзі, більше підходить до назви цієї гітари, обирайте. Хто знає істину по цьому питанню, пишіть у коментарях, буду вам вдячний, якщо допоможете дізнатися правду. І NAD в нашій гітарі означає Natural, що значить, що гітара у нас виготовлена без використання фарби, а просто вскрита глянцевим лаком, так, щоб ми могли бачити природній колір нашої деревини. Якщо говорити про форму нашої гітари, то тут вона зробила деякий крок від класичної форми Dreadnought. А що саме я маю на увазі? Це те, якщо ми візьмемо класичний Dreadnought, ми побачимо, що в нього цільний корпус, у нашої ж Fiesta Kanta тут є виріз після 12-го ладу для того, щоб ви могли з легкістю діставати до нот вище. Це досить круто, тому на такій гітарі можна грати не тільки акомпанемент, а й також більш складні речі з використанням високих нот або, можливо, навіть якісь соло-партії. Тому даний інструмент має ось таку цікаву форму і на сьогоднішній день досить практичну. Тому що Dreadnought звучить сам по собі досить круто, в нього є і низькі частоти, високі та середні, тобто гітара сама по собі самодостатня і взагалом є досить популярною серед гітаристів. І ті, які люблять просто пограти, і ті, хто любить співати під даний інструмент. Тут же у нас плюс в тому, що ми навіть можемо з вами доставати до високих нот на нашому грифі. Якщо говорити про матеріали, з яких виготовлена дана гітара, то верхня дека на даному інструменті у нас виконана із цільного масива ялини. Це великий плюс даного інструменту, оскільки гітара з цільним масивом буде передавати вібрацію більш природньо, більш правильно, якщо порівнювати, наприклад, з ламінованою деревиною, і в цілому позитивно впливати на звук вашого інструменту. Бічна дека та задня дека виконані із червоного дерева. Дана деревина буде давати звучання більше глибокого у вашій гітарі і додавати обертонів, так би мовити, призвуків. Гриф, як ми можемо побачити, виконано у нас із червоної деревини, і накладка на гриф – це синтетичне чорне дерево. Виглядає дуже круто і взагалом таке можна зустріти на дорогих інструментах, саме накладки із пород чорного дерева. Якщо говорити на рахунок оздоблення, то тут також є декілька цікавих моментів. Перший, який я для себе підмітив, це інкрустація у формі птаха суперламутра на 12-му ладі. Це раз. Друге, що мені сподобалось, це окантовка навколо нашої розетки, яка виконана в такому перламутровому сріблястому кольорі. Третє, це те, що ми маємо обводки по всім контурам і граням наших верхньої і нижньої деки. І також подивіться, як це гарно виглядає. Перехід цей в чорну накладку грифа з окантовки також постарались і зробили дизайн цікавим. Із таких особливостей зручності, це те, що у нас є гудзик для ременя зверху, золотого кольору, і гудзик, який ми можемо побачити знизу. Брідж нашої гітари виконана із палісандра. Тут ми бачимо наші піни. Щодо наших порожків, то вони виконані із синтетичної кістки і зроблені чорного кольору, щоб не порушувати в цілому дизайн цього інструменту. Щодо нашої механіки, то вона у нас лита, закритого типу, надійна механіка, до речі, і яка виконана ось у такому золотистому хромуванні. Така механіка прослужить довго і буде надійним супутником вам як музиканту.
Бачимо також гарний логотип на головці грифа у перламутровому форматі Fiesta. В цілому весь інструмент скрито таким глянцевим лаком, тому, як ми музиканти кажемо, виглядає як рояль. І гітара дає цікаве, приємне враження для тих, хто захоче її придбати. Важливим критерієм вибору акустичної гітари також є зручність гри на такому інструменті. Про це також хочеться розповісти. Перше, що кидається певна річ в очі, це виріз під грифом. Він дасть змогу діставати вам до 18-го ладу з легкістю. Як ми бачимо, рука стає досить зручно тут, тому це є великим плюсом даній гітарі. Друге, це те, що відлаштувати невеличку висоту струн над грифом тут також можливо. Гітара до цього здатна, саме головне. Робимо це з допомогою анкера, який знаходиться у нас всередині нашої деки. Шестигранний ключ іде в комплекті разом з цією гітарою. І також із, так би мовити, родзинок цього інструменту саме являється ширина грифа. На класичних акустичних гітарах ширина даного грифу при верхньому порожку складає 43 мм. На даній гітарі він складає 46. Навіщо це було зроблено виробниками? Поясню. Справа в тому, що я часто зустрічав момент, коли, наприклад, бере дорослий чоловік в руки гітару, в нього пальці досить великі, мочки пальців великі і рука сама по собі габаритна. Він просто не може фізично умістити так пальці на грифі, щоб вони не зачіпляли нижні струни і гітара при цьому бубнить. Тобто ми можемо почути отакий от ефект під час гри акорду. Не звучить він чисто, так би мовити. Для того, щоб це було зручніше для таких людей, тут подбали саме про ширину грифа. Зробивши його ширшим, струни між собою також стоять на більшій відстані, і тому навіть якщо у вас велика рука, ви з легкістю зможете грати так, щоб це звучало чисто. Тому тут також однозначно плюс. Але хочу сказати, що таке треба спробувати, щоб зрозуміти, чи зручно вам буде в цілому грати на такій гітарі. Але як варіант, це досить класно придумали. Для того, щоб зрозуміти до кінця, так би мовити, як ця гітара ще й звучить, ми зробимо з вами тест звука, який я запишу на мікрофон, щоб було автентичне звучання. Буде цікаво.
Дякую, шановні глядачі, що додивились моє відео до кінця. Стараюсь для вас. Таким чином зможемо купувати через інтернет безпечніше, надійніше, адже зараз такий час, що в основному все купується через інтернет і змоги потримати, спробувати немає. Даний відеоогляд зроблений для того, щоб показати вам, чи порадив би, наприклад, я купувати дану гітару. Так, порадив. Перше, що мене здивувало, це ціна даного інструменту. Вона демократична і за такі гроші нічого схожого на ринку зараз немає. Тому Fiesta в цьому плані просто must have. Друге, це якість збірки і матеріали, які ми зустріли на даному інструменті. Сюди також ставлю плюс. Ну і третє, саме основне, це звучання даного інструменту. Звучить вона класно, звучить правильно і в цілому такий звук я би хотів мати у своєму асортименті гітар. Дану гітару для відеоогляду надала компанія Muzdom. Компанія Muzdom пропонує великий спектр інструментів. В магазині ви можете знайти бренди різних виробників, в тому числі революційні, саме Enya та бренд Fiesta. Переходьте по посиланню, цікавтесь їхнім асортиментом, по промокоду Melody хлопці зроблять для вас персональну знижку. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал Melody, натискайте колокольчик і слідкуйте за новими випусками. Вам дякую за перегляд, вдалих вам покупок!